Станом на ранок 13 березня в Україні зареєстровано 3 лабораторно підтверджені випадки COVID-19, 2 у Чернівецькій області і 1 у Житомирській. На жаль, вже маємо і першу жертву вірусу. Померла 71-річна жінка з Житомирщини. На щастя, на Закарпатті поки що не зафіксовано заражень цим небезпечним захворюванням. І, як відомо, якщо воно й потрапить на територію нашої області, виключно з-за кордону. В попередніх випусках ми вже розповідали про профілактичні заходи на кордонах краю, до яких залучені медики, прикордонники та митники. Здійснення так називаємого температурного скринінгу, вимірення температури громадян, які слідують на в'їзд на територію України, всіх без виключень осіб, які слідують як в пішому порядку, так і на транспортні засоби. В разі виявлення можливих ознак захворювання громадян, які слідують на в'їзд на територію України, Державна прикордонна служба вживається заходи щодо ізолювання даних громадян в окремі приміщення, на окремі стоянки, транспортні засоби. І в подальшому ми інформуємо відповідні підрозділи Міністерства охорони здоров'я. Цими ж днями на КПП «Солотвино» відпрацьовували алгоритм дій в разі виявлення коронавірусу у пасажирів транспортного засобу. Як видно на кадрах, кожній людині вимірюють температуру, адже один з симптомів інфекційного захворювання – підвищена температура. Далі за сценарієм в кількох осіб виявляють ознаки недуги. Що роблять прикордонники? Відповідно до алгоритму код 2019 – це умовна назва того, що в транспортному засобі або пішохід, який проходить в нього, виявлені ознаки, тобто це температура 38 і вище, він подає відповідний сигнал. В подальшому намагаємося забезпечити проїзд транспортного засобу або прохід громадян через зони, де знаходиться менше всього пасажирів, з метою їх ізолювання і недопущення зараження інших осіб. Хворих ізолювали в окреме приміщення для проведення додаткового обстеження. Контактували з хворими. Так. Біль у горлі? О, ні. Немає. Ознов? Ну, то трошки є, але так сильно. Трошки є. Головний біль, казали. Так. Інші ще симптоми є? Ну, ще кашель є. Кашель є, так. Пані Марини нібито виявили симптоми недуги. Жінка каже, що навіть постановочно опинитися в такій ситуації важко, а тому закликає українців ставитися з розумінням до розроблених заходів, а також до людей, які справді постраждали внаслідок коронавірусу. Після з'ясування всіх деталей хворих відправляють до обласної інфекційної лікарні. Враховуючи епідеміологічний анамнез, стан дані фізикального обстеження, це наявність гарячки, кашлю, ознобу, болі в горлі. І дані пацієнти, вони потребують госпіталізації. Лікарня, за якою затвердження, це є Ужгородська інфекційна лікарня. Зараз ми прямуємо туди. На цьому заході побував і директор обласної інфекційної лікарні, куди, згідно з алгоритмом розроблених дій, мають відправляти інфікованих осіб. Тактика правильна. Видно, що люди обізнані, як мають поступати. Вони, в принципі, так і поступили. Поступили по алгоритму. Тобто дії як пограничників, так і медичних працівників були правильні. Після проведення епідемічного розслідування приміщення, де перебували нібито носії інфекції, дезінфіковують. Так само, як і працівників, які брали в ньому участь. Додамо, що перевіряють на кордоні не лише пасажирів транспортних засобів. Пішохідні переходи також під пильним наглядом. Люди, які повертаються з Румунії, кажуть, що ситуація там також не з кращих. Там нікого немає. Все пусто. Там безлюдно, нікого нема. Великих черг з того боку? Ніяких. Там нема нікого. Все. Вони не пускають вже все взагалі. Якщо тільки пускають, якщо мову гражданин України. Сюди пускають українці, туди румуни, щоб всі могли додому піти. А далі побачимо, що буде. Наразі говорити, наскільки дієвими будуть проведені заходи на держрубежах, зарано. Однак варто сподіватися, що всі докладені зусилля виявляться немарними і все ж таки більшого розповсюдження коронавірус не матиме.